Фантастика. Цей запис – справжня сенсація, адже ви щойно почули шум вітру на Марсі. Вперше за всю історію людства. На Землю аудіофайл надіслав зонд, який сів на червону планету минулого тижня. Для НАСА це стало справжнім сюрпризом, адже таких завдань апарату не ставили. Зонд обладнаний сенсорами руху для фіксації, наприклад, сейсмічної активності, однак його вухо вловило звукові хвилі, і зонд увімкнув запис. Тепер ми знаємо, як шумить вітер на іншій планеті. До речі, в цьому конкретному випадку він дме зі швидкістю трохи більше 5 метрів на секунду. Ну а далі про інші яскраві події у світі розкаже Веніамін Трубачов протягом 100 секунд. Акули, як і люди, теж люблять Різдво та Новий рік. Принаймні так думають доглядачі ось цього акваріума у Будапешті. Дайвери вдягнули костюми Санти і нагодували акул рибою. А потім під водою встановили ялинку і прикрасили її іграшками. В Британії проходить незвичний тенісний турнір. Замість хлопчиків та дівчат м'ячі з-під сітки дістають собаки. Симпатії публіки розділились порівну між гравцями та пухнастими помічниками. Незвична кунг-фу – людина проти бика. У Китаї проходять змагання, на яких спортсмени протистоять тваринам. Головне завдання – якомога швидше бойовим прийомом вкласти бика на землю. Головне – встигнути вхопити бика за роги, кажуть тренери. Інакше можна отримати у відповідь від тварини добрячого копняка. Захисники тварин порівнюють ці змагання з кривавою коридою і вимагають їх заборонити. У США сильні зливи спричинили паводок в Каліфорнії. Потужні потоки брудної води зносять усе на своєму шляху. На гори Багнюки перетворилась знаменита набережна і пляж Малібу неподалік Лос-Анджелеса, а деякі вілли багатіїв позносили у море. Через воду на посадковій смузі літак американських авіаліній не зміг загальмувати і врізався у бетонні плити. Ніхто з пасажирів та членів екіпажу не постраждав. Майбутнє вже сьогодні. У США тестують сервіс таксі, який працює без водіїв. Усе просто. За допомогою мобільного додатка викликаєте авто, прокладаєте маршрут і спокійно їдете у місце призначення. Керує усім автопілот. А наші люди в булочну на таксі не їздять. Вони туди літають. Сподіваюся, скоро так і буде, адже цього року в Україну зайшло одразу кілька лоукост-компаній. Це авіаперевізники, які пропонують дешеві квитки. Судіть самі, 10 євро і ти в Європі. Головне, правда, знати про підводні камені, бо пропонуючи дешеві ціни за квитки, лоукости деруть гроші практично за все інше. Як не потрапити на їхній гачок? Маленькі хитрощі розкаже Андрій Борис у рубриці «Перевірено на собі». Їх називають авіамаршрутками. Наділи на себе пару носків, боялись інше б менше вести. І погнали. На чому заробляють лоукост-компанії? І навіть вода буде коштувати 1,5-2 євро. У Стокгольм за 30 євро. Чи можливо задешево побачити Європу? Чи можуть вас обдурити? Факти тижня все перевірили. Останній автобус поїхав. Доведеться ночувати в готелі. Ми розкриємо секрети, як підготуватися, аби політ був дійсно дешевим. Вечір перед чорною п'ятницею, під час якої починають діяти шалені знижки. У тому числі і на авіаквитки. Купівля нагадує свого роду полювання, тому я перевтілююсь у мисливця за дешевими квитками. Паспорт є? Так, паспорт. Кредитна карточка? Картка теж. Аби увірвати хороший варіант, потрібно підготувати заздалегідь документи і навчитися приймати рішення за долі секунди. Це потрібно робити швидко, відповідно для цього потрібні якісь навички. Вони приходять кожним разом. Полювати вигідний варіант мені допоможе досвідчений мисливець за авіаквитками, точніше мандрівниця Соломія. Старт продажів починається опівночі. Пальма де Майорка. Серйозно, Пальма де? По 0,97. По 97 центів. Що беремо? Та не все так просто. Все зависло.
Сайти авіакомпаній перевантажені. Бляха, їх вже розкуплено. Найбільш ласі квитки забирають, як кажуть, з-під носа. Ціни ростуть щохвилини. От, будь ласка, 5 євро. Недорогі варіанти залишаються на непопулярні дати і напрямки. Утім, навіть такі квитки купити важко. Якщо немає акцій або вам потрібно полетіти терміново, ціни в лоукостах не відрізняються від звичайних авіакомпаній. І можуть сягати, приміром, до Мюнхена. 300 євро в обидва боки. Якщо ви орієнтуєтеся на одноєврові квитки, на дуже дешеві, то їх можна купити на такий вже сезонний вересень, листопад, або там з лютого по квітень. Моє бажання полетіти у найближчі 2 тижні, туди, де я ще не був. За півгодини знаходжу свій варіант. О, Стокгольм. 15 євро. Беремо. Але це в один бік. Назад на зручну мені дату квиток обходиться у 4 рази дорожче. Утім, навіть це непогано, враховуючи відстань у 3000 кілометрів. Виходить 2 євроцентри за кілометр. Але невже авіакомпанія отримує з цього ще й прибуток? Чи є підводні камені? Спробуємо розібратись. Літати бюджетними авіалініями може бути зовсім не бюджетно, якщо ви детально не ознайомились з усіма умовами надання послуг авіакомпанії. От, наприклад, якщо б я заздалегідь не роздрукував цей посадковий талон, в аеропорту це мені б коштувало 20 євро. І майже втричі дорожче, якщо б я взагалі не зареєструвався. На неуважності пасажирів бюджетні авіалінії якраз непогано і заробляють. Починати подорож лоукостами треба ще вдома, з підготовки багажу. Валіза у вартість найдешевшого квитка зазвичай не входить. Лише ручна поклажа і правила її перевезення у різних авіакомпаній різні. Від книжки доведеться відмовитися. У мене в руках наплічник. За правилами авіакомпанії він не може бути вищим за 40 см та ширшим за 30 і важчим за 7 кілограмів. Як же все вмістити? На 4 сантиметри в нас була так само така каркасна валізка, і колесики не проходили вже. І нам казали доплачувати 50 євро. Мандрівниця Ірина мала неприємний досвід з надмірним багажем. Тепер до подорожей ретельно готується. Головна порада – це не брати каркасний рюкзак або чемодан, бо якщо в нас якась м'якенька сумка, то ми її можемо стиснути. Каркас ми вже ніяк не стиснемо. Якщо... Одяг у сумку класти по мінімуму. Все, що можна – одягти на себе. Головне не переборщити, як ось цей чоловік. Аби зекономити, британець Райан Гавайє перед польотом одягнув на себе 5 пар штанів та 10 сорочок. Його просто не пустили на літак. Чому ж для авіакомпаній питання ваги таке важливе? До 1/3 вартості перельоту – це видатки на пальне. Більша вага дорівнює більше газу. Не без зусиль мені вдалося втиснутись у норми. А от оператору довелось туго. Він полетів майже без особистих речей. Та лише сама техніка для зйомок дала надвагу. Наші переживання виявились марними. Ніхто багаж цього разу не перевіряв. Пронесло. Ми сіли в літак без доплати. Передайте, будь ласка. Передайте або тримати? Передайте. Карман. Літати бюджетно – значить сидіти далеко від друга. Місця в літаку при реєстрації вам випадають випадково. Це ще один нюанс бюджетних авіаліній. Для того, щоб вибрати місця поруч з людиною, якою летите, потрібно платити додатково – від 3 євро і вище. Ще одна порада – поїжте перед польотом. Ціни на борту вас неприємно здивують. Ні, це вкусна колбаса. Так, ще? Вкусна колбаса. Так, ти сильно не роздавай, бо нам ще не забрано. Колбаса в Стокгольмі дорога. Нам пощастило. Ми зустріли студенток з бутербродами. Вони полетіли в Стокгольм зі своїми тормозками. Ми постійно літаємо. Наділи на себе пар носків. Маялись інше б менше вести. І погнали. Увесь бюджет поїздки на 3 студенток на 3 дні – 150 євро. Без прайорті, що не видно. Близько 11-ї вечора літак приземляється у Швеції. І тут мене чекав неприємний сюрприз. Йом! Останній автобус поїхав. Доведеться ночувати в готелі. Я надто багато часу витратив в аеропорту і не встиг на громадський транспорт. З вас 52 євро. Ночівля в готелі обійдеться дешевше, ніж таксі до міста. І вранці розповім, чому. Лоукост авіакомпанії прилітають в аеропорти, у яких дешевше обслуговуватись. Зазвичай такі летовища знаходяться далеко від міст. Приміром, ось цей аеропорт Скавста знаходиться за 100 кілометрів від Стокгольма. Дістатись до міста може коштувати дорожче, ніж купити квиток на літак. Навіть квиток на автобус мені коштував як пів ціни за переліт із Києва.
Ще півтори години в автобусі і нарешті я в Стокгольмі. Вітаю, Стокгольм. Холодний Стокгольм у цю пору року – не найпопулярніший напрямок для туристів. Можливо, саме тому квитки сюди були такі дешеві. Самі шведи, приміром, летять на південь Європи. Я лечу зараз до Італії. Крістіан часто мандрує Європою. Нещодавно квиток до теплої Сицилії купив всього за 10 євро. Зі Скандинавії літає кільканадцять лоукостів. Для мене не проблема купити дешевий квиток у будь-яку частину Європи. А одна з бюджетних компаній планує ще дешеві трансатлантичні перельоти. Чому ж так виходить, що з Європи більше пропозицій від дешевих авіакомпаній, ніж з України? Конкуренція. Поки у нас намного ніжа конкуренція, ніж в Європі. Тому і ціни, і предложення менше. За словами авіаексперта Олександра Ланецького, великі авіакомпанії лобіюють вигідні їм міжурядові угоди. Через це з України так мало дешевих перельотів. А на таких популярних напрямках, як Париж чи Амстердам, узагалі немає бюджетних квитків. Україна до сих пор не має підписаного договору о так званих свободних свободного неба с Европой, потому что европейские гранды боятся конкуренции и не хотят этой конкуренции. Та головна проблема – це відсутність поки великого пасажиропотоку через безгрошів'я українців. Одна справа – бюджетно полетіти, а зовсім інша – дешево там відпочити. Принаймні у Стокгольмі в мене це не вдалося. Андрій Борис, «Факти тижня».